до нас знову вертається зима, сніг падає сьогодні. Сьогодні яке число? 7? 8, так? 8 листопада падає сніг. Ми з пацанами приїхали, я по роботі відправила посилки і купила продукти. Суміш забула купити. Все, треба вертатися. Я забула суміш купити. Вертаємося назад. Капець, капець, заорало мені. Купила філе, купила рибу. Суміш забула. Олександр голову крутить, тому що він хоче щось. Я хочу щось, а не знаю, що я хочу. Йдемо в гості на кавуську, можливо, якщо нам зроблять. Лежи, мама є, давай ручку, ходи. І оце Олежику? Як Олежику? По тобі? А, це мені. І ще одне Олежику. Машинка. Ти можеш тобі щось? Ти, чи все Олежику віддаєш? Ну, оце Олежику машинка. То значить це тобі, так? Чи ти все Олешкові хочеш віддати? Що? Ти все хочеш Олешкові віддати? Олежик! Ти глянь! Глянь, що... То всі іграшки Олешкові, ти собі нічого не залишаєш, так? Я хочу щось собі взяти. І тільки інші хочу іграшки. Що тобі? І ще шампунь мамі. А тобі що? А це вон мені. Тато відкриває літачок, синок. Тобі я просте молоко, щоб було тепло. Молока вже нема. Який літачок гарний. Олежик, побігай, поломиш. Давай поясню. 14 мінус 4 плюс 20 дорівнює 3. 14 мінус 4 буде 10. 10 і плюс 20 буде 30. Добре. Ще є завдання? І 50, а що було 16. 58 мінус 50 буде 8. І плюс 8. 58 мінус 50 буде 8. І ще плюс 8. 8 плюс 8 буде 16. Mm-hmm.
На, Олег, собі візьми. Олег, палач де? Серйозно? Перепсилочку. Привіт! Мама прийшла! А він так біжить. Що? Купила? Що, синочок? Зараз перевірю весь багажник. Зараз я сама принесу з багажника, зараз чекай. І що, ти зараз ставиш мікрохвильовку? Так, з покришкою. Чому кричиш? Давай бірити, будеш капці, Олександр. Замовляємо такі капці. Може, пізніше. Зараз. Тому щоб я знала, чи тобі ще брати один, чи добрі. Такі 35 розмір, вони 320 гривень коштують. 320 гривень коштують. А ще на грубий носок. Оці гарніше виглядають на нозі. Акуратно, як там ті. Як тобі? Ні, це форму тримало, то мені ігра треба в капці таке. І треба стягнути шнурівку. Встань, Олександр. Як тобі в них зручно? Угу. О, Боже, він же хліб достягнув. Тепер ми з Олежиком маємо однакові шапки. Такий family look. Або Олександр з Олежиком буде мати такі шапки однакові. Сьогодні я забрала. Тут дуже маленькі бабони. Я хотіла, щоб були такі великі, так як Олежка. Олежка, які класні. Це з Китаю. AliExpress. Такі шапочки. Алі. Дивіться, який тут гарний бомбон. Він виглядає так натуральний. А тут таких два малесеньких. Давай, Олександр, також на тебе поміряю. Може, ти будеш ходити? Хоча я тобі не віддам. Бо мені сподобалось. Для сина, або там для дочки і для мами. Або ось так. Так класніше. То, напевно, Олександр, буде твоя шапка. Тобі подобається така? Будеш ходити в такій з бомбончиками? Клас. Видно тебе так далеко. Саночка. Давай. Круто. Ми радуємося зимі. Вийшли на прогулянку з Барні. Барні лишили сестри, тому що я в магазин. Псом не піде в магазин. Твій магазин, а потім тут і грубий льот можна буде навіть пройтися. Так? Я бачу, що грубий. А що тут так грубий? Дивіться, ти впав. Вже куртка мокра. Та і що? Міра друг. Він раз попікся собі, щоб був в лікарні. Угу. Що вилив на себе каву і печену. Угу.
Коротше, я прийшла до сестри. Такі чоловічки. Вона відрощує брови. Бо прийшла на перманентний макіяж і її відправили, тому що в неї дуже тоненькі брови і її так не зроблять, тому що буде дуже видно. Коротше, я прийшла до неї, вона тут має таку, такі, коротше... Що? Масло у смі. А я кажу, що це, що я собі нанесу на вії, щоб в мене вії росли. Ось, вона каже, тепер наносить, але воно дуже пече. Я, коротше, нанесла то масло. Воно, як почало мене пекти, я до сих пір не можу очі відкрити. Вона завела мене в умивальник помитися. Боже, як воно пече, я очі не годно відкрити. Масло у смі, щоб вії відростали, вона собі купила. А я нанесла, щоб в мене вії відростали. Ой, в неї щоб брови відростали. Я нанесла, щоб в мене вії відростали. Боже, ще би зір втратила через дурну голову. Боже, очі всі червоні. Все, я вже відкрила очі. Ужас. Я ж настрашилась. Наталія, я сьогодні не йшла до школи. Ми стали рано в 9-му день. Мама сказала, ми не сьогодні відкрили. Вони не поспали? Ні. Все, вже не пече. Капець. Та ну його баня, краще би з маленькими. Дивись, які в мене очі. Все червоне. На вії не треба, тільки на брови. Капець, блін, я боялася, щоб... Не для вії, тільки для брів. Ну, може змішувати? Дивись на мене тепер. Я боялася, що навіть не це, і що навіть не перестане мене пекти, я не годна була очі. До мене давай. Біжи, Берні, до мене, біжи. Треба так само, щоб ти розбігся, не тільки Берні. Я знаю. Давай, Берні, потягнеш Олександра. Далі розбіжися. Там, де слизько, а не там, де не слизько. Барні! Ай, Олександр, ти не вмієш. Давай, біжи. Ні, слабо. Барні не тягне. Барні! О, поїхав трохи. Ми вже прийшли, вже мені очі перейшли, але до сих пір болять. Я попала собі очі в талік. Я намастилася якимось хернем. Якимось маслом. Я купила інші памперси, називаються Чіполіно, тому що не було дада. Що це за памперси? Знайомі? Походу.
дерев'яний вибирати волок. Тільки з нею памперси взяла, тому що дада була п'ятерка, я взяла ще поліну, четверку. Не пробували. Ох, на дворі. Що тут робиться? Треба такі набрати. Віталік сьогодні цілісінький день робить ту стінку і вже сьогодні малює, я зараз покажу. Так що завтра, скоріш за все, буде монтаж стінки. Він сьогодні навіть до хати не йшов їсти. Так, хочу сьогодні закінчити, завтра повішати, щоб вже в неділю стояло. Так, наберу грубше, може. Один патичок візьму. Опа. Ось стінка наша. Вже помальована. Вже колеска вчіплені на трос. Тут такі штуки вчіплені також. Ось хай я вже протулилася. Тут ти що, два рази вже помалював чи раз? Вам треба, певно, ні? Так що завтра буде вже монтаж, правда? Завтра будеш ставити вже? Не висохне? Я хотіла нормально помітитися сама. А прийшов мені і жук. Не мав ким залишити. Віталій вже який день робить ту стінку. Швидку стінку і дитина просто цілими днями зі мною. Куди він, туди я. Сьогодні ми купаємося вдвох, вдвох. Скоро новий год. Я такий красивий. Поки я тут лежу на релаксі, я вам з вами хочу поділитися сайтом, де Миколай може купити недорогі подарунки. Якщо у вас дуже велика сім'я і потрібно влетіти в копійочку, раджу вам заглянути на цей сайт, тому що ціни дійсно там набагато нижчі. Сайт називається Baby Plus. Все, крапочка! Baby Plus набираєте англійською мовою, там величезний асортимент, все, що не хочеш, все по категоріях, можна обрати. Так що обов'язково загляньте. А так тою блондинкою мені дуже гарно, правда, скажіть? А ну ти. Ай, яка красотка! Сьогодні у мене на серці вьюга. І так зустрічимся, давай, моя подруга. Ла-ла, на-на-на-на-на-на-на-на. Пусть я сестры по крови не имею тебя, считаю я сестрой. Монтуй, будь ласка, що ти робиш? Слайм без клею. Ти що? Вже всю пасту випустив? У вас є інша? Ай, Олександр. Подивимось, що тебе вийде. І 30 минут в морозилку. В холодильник. Ha ha ha!